Ви дивитесь передачу «Рідна мова». Чи задумувались ви над тим, що питання насправді велика сила? І це лише так здається, що от важко саме відповідати, а запитати зможе кожен дурень. Ну, звичайно, що є банальні, навіть такі щоденні запитання, як от, котра година, як пройти туди-то, скільки це коштує, як тебе звати. Але є і запитання зовсім іншого штибу, які спонукають того, кому вони адресовані, задуматись над тим, над чим, можливо, він ніколи не задумувався, і навіть гадки не мав, що от виявляється у цій площині немає готових відповідей, а їх от треба шукати. Досить часто запитання містять у собі елемент такої провокації. Вони спонукають нас до діалогу, хай навіть буде це діалог із самим собою. І, напевно, не випадково саме у такій запитальній формі написані назви відомих прозових і поетичних творів чи кінофільмів. Чи любите ви Брамса? Що робити? Чого являєшся мені у сні? Загнаних коней вбивають чи не так? Сьогодні ж ми поговоримо про те, як можна запитальні речення використати у своєму публічному виступі для того, щоб він став ще більш ефективним. Публічний виступ, він монологічний. Якщо оратор ставить запитання, він сам на них відповідає. Статистика нам каже, що із 10 приблизно поставлених запитань оратор дає відповідь на 8 з них, а 2 залишаються без відповіді, але ця відповідь очевидна і передбачена слухачами. Отже, первинну свою функцію питальне речення у публічному виступі не виконує. Тут ми можемо говорити про вторинну функцію. Вторинна функція – це ввічливе спонукання до дії. Наприклад, дуже ефективна ця вторинна функція при спілкуванні керівника і колективу або керівника і конкретно підлеглого. Чи не могли б ви виконати? Чи не могли б ви зробити? Чи не могли б ви послухати? Чи не могли б ви підрахувати? Чи не могли б ви залишитися? Чи не могли б ви вийти в вихідні на роботу? Отаке питання, насправді це є наказ. Насправді ми спонукаємо до дії нашого слухача. Але чи не могли б ви, форма питального речення набагато пом'якшує оцю імперативність, і слухач сприймає це як прохання, як таке дуже ввічлива форма спонукання. Вона діє ефективно. Друга форма – це риторичне запитання. Тобто запитання, яке не передбачає готової відповіді, бо вона так і зрозуміла. Хто може випити Дніпро у Рильського? І очевидно, що воно таке широке і безмежне, наша українська річка. І третя форма питального речення – це емоційна реакція, розрахована на емоційну реакцію слухача на події. Наприклад, хто відповість за те, що, наприклад, зараз діється в нас на підприємстві, або ж кого слід там і так далі, йде форма покарати, підвищити і так далі. Чи буде це зрозуміло? Чи можемо ми? Чи хочемо ми, щоб так ось було? Чи хочемо зміни? І так далі, і так далі. Ці питання, на які тут же оратор сам дає відповіді, сприймаються позитивно і ефективно. Погодьтеся, коли ми когось чи чогось добре не знаємо, то ми зазвичай будемо його боятися, не сприймати, обходити десятою дорогою. Якщо ми добре не знаємо якоїсь мови, то певна річ, що ми навіть і не підозрюємо про багатство можливостей, які вона має. Якщо ми тут, в себе на Україні, з якихось причин не знаємо і не хочемо вивчати і пізнавати українську мову, то зрозуміло, що досить часто ми можемо заявляти, от як нею можна дублювати і знімати фільми, жартувати, співати пісень, називати нею дітей, крамниці і ресторани. Ну, дякувати Богу, що життя спростувало вже багато з цих безпідставних сумнівів, а можливо навіть і комплексів. І навіть на прикладі і «Океану Ельзи», і «Воплів Відоплясова» ми прекрасно побачили, що можна співати і ще й як. Сьогодні ж ми поведемо мову про те, чи можна українською мовою вигадувати вдалі назви, обігруючи слова, цитати чи якісь фразеологізми.
Ще у першій половині 19 століття звучали закиди, що українська мова призначена тільки для побутового мовлення, для сільськогосподарського вжитку. І тоді багато письменників творили вірші, новели, оповідання, повісті, п'єси, де доводили, що українська придатна для висловлення найтонших почуттів, для наукового обслуговування, для офіційно-ділового мовлення тощо. І сьогодні ми можемо поспостерігати, як часто власники магазинів, крамниць, фірм, бажаючи якось оригінально, незвично назвати свої установи, користуються саме виразами з російської мови, бо здається, що от російською ці слова придатні, отак можна ними погратися. Насправді і в українській мові можна робити зі слів викрутаси, мовні фокуси. Давайте поговоримо сьогодні про те, як можна цікаво погратися з назвами фірм, магазинів тощо. Наприклад, якщо ви хочете назвати ветеринарний магазин або зоомагазин, його можна назвати двома співзвучними словами – кіт і кит, таким чином натякаючи, що тут можна знайти товари і для мешканців води, і для наземних звірів. Якщо ми поговоримо про стоматологічні установи, то тут можна погратися зі словом «стоматологія» і розділити його на три – «стоматолог» і «я». Писатися воно буде в три слова, хтось прочитає одним, хтось прочитає трьома словами. І отака вигадлива форма назви буде привертати увагу до самої фірми. Якщо б довелося називати ресторан, я б порекомендувала назвати його словом, яке буде співзвучне до слова «компанія», але трохи змінити його звукову оболонку. Кум, пан і я. Компанія вийшла. Таким чином, натякаючи, що тут можна і з кумами, і з панами, і з родиною гарно відпочити. Давайте ще пошукаємо якихось гарних назв для наших магазинів. Якщо ви хочете купити автомобіль, то, думаю, ви б задоволенням відвідали магазин автомашин. Якщо ви шукаєте квіткову композицію, подарунок для своєї дружини, дівчини, мами, то, мабуть, вам би захотілось відвідати магазин «Квіти з усього світу», де в назві звучить рима, співзвуча і назва дуже легко запам'ятовується. Треба сказати, що такі назви часом зустрічаються в нашому побуті. Можна пригадати мережу їдалень, закладів швидкого харчування «Пузата хата». Тут теж є співзвуча двох слів. І слово «хата» викликає якісь рідні, близькі українцеві асоціації. І слово «пузатий» натякає, що тут можна наїстися від пуза. Отже, звучить дуже гарно. Також до душі мені гра «викрутас» зі словом «своєрідне», яке звучить в рекламі одного із соків. В слові «своєрідне» сховалося два слова, які в рекламі так само звучать потім окремо. «Своєрідне» тире «своє» рідне. І коли замислюєшся над значенням оцих слів, якось викликає це приємні асоціації, бажання долучитися до того свого, до рідного, виникає бажання якогось домашнього затишку, комфорту. Отже, давайте будемо з вами пробувати шукати в мові якісь такі запаси, якісь такі глибини, щоб можна було і на звуковому рівні погратися зі словом, і зі значенням слова, пошукати трошки глибше, аніж просто бачити слово на поверхні. Отут пригадуються мені ще такі дивні вірші, які називаються «паліндроми».
Паліндром – це вірш, кожен рядок якого читається однаково з початку до кінця, і якщо ми будемо з кінця на початок читати, така фраза буде читатися однаково. Таких слів в українській мові є дуже багато. Це біп, піп, дід, око, пуп, корок, кабак тощо. І діти дуже люблять такі слова читати спочатку до кінця і навпаки, перевертати їх. Спостерігати дуже цікаво. Виявляється, що наші письменники, поети пішли ще далі. І навіть цілі рядки читаються з кількох слів в зворотньому порядку, в прямому порядку читаються однаково. Дуже гарно звучить такий український паліндром Олександра Ірванця. Чому український, ви зараз зрозумієте. Звучить він так. І що сало? Ласощі. І якщо ви будете читати цей вираз з початку до кінця і з кінця до початку, ви прочитаєте те ж саме. Отакий дійсно наш український паліндром. Згадаємо тут і письменника Анатолія Мойсієнка, який видав цілу збірку паліндромів, яка вже має і в самій назві паліндром «Віче мечів». Так само читається однаково з будь-якого кінця. І наведу приклад, три рядки з такого паліндромічного вірша. «Козакую у казок» – перший рядок, «Се пес» – другий рядок, чи «Лева велич». І якщо ви кожен рядок запишете і будете читати з будь-якого кінця, ви прочитаєте той самий зміст. Якщо ви зацікавилися такими паліндромами, пошукайте їх на полицях книгарень чи бібліотек, а чи в інтернеті. Сьогодні багато є зразків такої поезії. Отже, українська мова теж придатна до всіляких фокусів, викрутасів і ігор з звуками, значеннями слів, літерами тощо. Насолоджуйтеся українською мовою! На цьому у мене все. Ви дивились передачу «Рідна мова». Побачимось, як завжди, наступного тижня.